Новий формат – сцена на сцені. Так театрали прагнули створити ефект присутності. Тобто межа між глядачем та актором умовна, говорить директор Миколаївського академічного художнього драматичного театру Артем Свистун. Глядач, коли за залаштунки мріяв потрапити, а тут є така можливість прийти подивитися, тому... Але, на жаль, якщо буде повітряна тривога, тут ми вимушені припиняти виставу і спускатися до нульового поверху. Аби не припиняти вистави під час повітряних тривог, влітку 2022 року в театрі облаштували сцену укриття. Це такий шелтер, локація, яка забезпечується під час повітряних тривог. Люди знаходяться в укритті, в безпечному місці. Акторка Ольга Сторожук, яка працює в театрі з липня, говорить, для неї це формат незвичний. Ми більш тонко психологічно тепер відчуваємо, бо зараз, коли вже місто не стало прифронтовим, трішки психологічно люди розслабилися, вже не такі напружені, а до цього відчувався цей стрес, відчувалася напруга. За час повномасштабного вторгнення актори Миколаївського національного академічно-українського театру зіграли 4 вистави на великій сцені і 8 на малій. Квартал ми закінчили, перевиконавши плани. Ну, в цей період взагалі це казати дуже важко і трудно. І ми, ну, нам хотілося, щоб ми все-таки вийшли на ті показники, які нам доводять. Але вийшли і перевиконали на більше на 40 вистав. Керівник літературно-драматургічної частини Богдан Головченко говорить, в акторів була відпустка в червні 2022 року, а вже з липня грали вистави. В липні, як я сказав, був Тартюф, в червні ставили Труффальдіно із Брахамо, і в серпні, в вересні вже ставили Квітку Цисик. Культура дійсно сьогодні може надихати, підтримувати, зберігати дух і дарувати якесь натхнення і на щоденну справу, і на захист країни. Колективи обох театрів від початку повномасштабного вторгнення не припиняли роботу, ставили вистави для військових, волонтерів, миколаївців та внутрішньо переміщених осіб. Дехто з персоналу театрів виїжджали за кордон задля безпеки дітей. Втім, зараз повертаються до Миколаєва, розповіли в адміністрації театрів. Ніна Булах, Юрій Руденко, Євген Мінаков. Суспільне новини, Миколаїв.